Поки це лише ініціатива, вручення повісток до військкоматів через месенджери відтерміновується. Народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони Федір Веніславський, який про це оголосив напередодні, пізніше поточнив, що мова про перспективи. Даного законопроєкту ще немає, але його розробка дозволить впорядкувати мобілізацію, оскільки багато чоловіків призовного віку живуть зараз не за місцем реєстрації. Інструменти реалізації ідеї існують, база номерів мобільних телефонів чоловіків призовного віку сформована, технічні можливості впевнити, що повістку адресату було доставлено онлайн, теж є. А от чи доєднається до ініціативи вручення повісток Дія, розпитаємо прямо зараз у Олександра Борнякова, заступника міністра цифрової трансформації. Він долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю, слава Україні. Вітаю, героям слава. Пане Олександре, от, власне, все-таки чекати українцям повісток через Дію, чи така ініціатива поки що не обговорюється навіть? Ну, точно така ініціатива не обговорюється, думаю, що... Точно українцям не варто чекати повісток через Дію. Більшість компаній та сфер ми вимушені скорочувати зараз свій штат через витрати загалом. А от ринок IT продовжує розвиватися. Відповідно до аналітики, тільки за останні 10 місяців експорт IT-послуг виріс майже на 10%, якщо я не помиляюся, та приніс мільярди доларів прибутку. Чи зберігається тенденція до розвитку і зараз? Ну, знаєте, дійсно, от IT-індустрія в нас, мабуть, лишилася єдиною індустрією, яка зростала під час війни. В мене є дані вже за рік, за 10 місяців зростання було десь приблизно 6%, і вона дійсно принесла мільярди доларів, це десь 7,5-7,3 мільярди доларів, якщо я не помиляюсь. Ця тенденція навряд чи буде збільшуватись, я думаю, що IT-індустрія буде мати там певне зростання, але на невеличку кількість процентів. Ну і так, щоб було зрозуміло, що насправді ми втратили динаміку, тому що до війни вона зростала 35-40% рік від року. Тобто сьогоднішні там 6% – це не так багато насправді. Але багато компаній залишили свої контракти, вдалося вмовити, скажімо так, замовників, що все вони виконують, і це просто насправді чудо, що наша IT робить під час війни. Весь бізнес змушений був підлаштовуватися під воєнні реалії, а як от IT-сфера трансформувалася за весь цей період? Ну, те, що ми бачимо, то те, з чим вони зіткнулися, це... Ну, звичайно, релокація. Тобто багато компаній. В нас насправді до війни було поділено більш-менш рівномірно. Там в Харкові був великий кластер IT, в Дніпрі, в Києві, в Львові. Ну, звичайно, зараз все це змістилося на захід. Десь приблизно 70% компаній вони відкрили офіси за кордоном. І в основному вони перемістилися до там Польщі, Германії, Португалії. Тобто країн Європи, ну деякі там навіть США, але велика частина в Європу. Але є в нас дослідження від Української IT-асоціації, що за умов закінчення військового стану 70% десь приблизно хочуть повернутися. Тобто це такий основний був челендж, скажімо так, для компаній, це релокація. Потім з 10 жовтня почалась там інша історія, коли треба було ставати енергетично незалежним. І ми також там допомагали там з Starlink'ами, з іншими речами, тобто і там вони встановлювали генератори. Це погано вплинуло в цілому, тому що, знаєте, як все трішки стабілізувалося з початку війни за літо. І ми навіть побачили, що навіть там компанії нові контракти отримують, зростають. А потім, коли оця енергетична криза почалась, то зростання призупинилося. А як ви от зараз взагалі оцінюєте роль IT-сектора для держави? Які стратегії, можливо, от міністерство зараз розглядає для розвитку цього сектору? Ну, я вам скажу, що ми взагалі вважаємо, що доля цифрової економіки має бути там
десь приблизно там 40-50%. І ми до війни навіть встановили собі ціль, щоб 10% ВВП надходило від IT-послуг і від IT-продуктів. Тому що ми вважаємо, що це просто це майбутнє, і там по-іншому навіть і не може бути. І ми до сих пір маємо все для цього. А основне – це людський капітал. І Україна відома у всьому світі своїми розробниками, своїми навіть вже готовими продуктами, такими як Grammarly, наприклад. Да? І тому ми як міністерство вважаємо, що це має бути пріоритет. Нашу точку зору багато хто поділяє. І стратегія в цілому зробити так, щоб Україні створювати стартапи, створювати компанії було найпривабливіше. Тобто з точки зору податків, з точки зору дерегуляції, з точки зору доступу до людського ресурсу. І ми робимо все для того, щоб і університети навчали, і було просто не було бар'єрів на регуляторному рівні. Може, ви знаєте, ми створили податковий правовий простір Дія Сіті, в якому, мабуть, найкращі податки. Коли я кажу найкращі, маю на увазі, що вони найнижчі там, мабуть, на цьому континенті. До речі, там, здається, 500 компаній вже до цього проєкту доєдналися, до Дія Сіті. А як він взагалі розвивається? Чи є шляхи ще більшого розвитку його? Да, звичайно. Ми, до речі, вчора святкували 500 компаній, які долучилися. Працюють приблизно 40 тисяч людей в цих компаніях. Вони сплатили вже там близько 20 мільярдів, там скоро наблизиться податків. Тобто Дія Сіті – це добровільна історія, тому компанії долучаються навіть там самостійно. За період війни сотні компаній до нас долучилися. І в нас насправді сталося те, що за часів незалежності не було. Це вперше там в історії незалежної України компанію з IT-компанію інвестори придбали саме українську. До цього вони не розглядали до Дія Сіті, вони не розглядали таку можливість взагалі. Тобто купували якісь компанії на Кіпрі, там на Делавері, але люди були там в Україні. І от вперше сталося так, що завдяки Дія Сіті, що те, що ми насправді як собі бачили, коли створювалося це, що Україна має стати центром для створення і утримання фінансового центру IT-компанії. І от Дія Сіті на це надає. В нас з точки зору розвитку, в нас є там декілька ініціатив, вони пов'язані там в основному з розвитком з додатковими видами діяльності, які компанії можуть робити для того, щоб стати, тобто стати резидентом Дія Сіті, їм треба відповідати там певним критеріям і займатися певними видами діяльності. Також там ми уточнюємо і спрощуємо там режими сплати податків, адміністрування, щоб це просто було отак от. Дуже просто, і людина, окрім того, щоб фокусуватися на розвитку продукту, просто не про що інше не турбувалася. Пане Олександре, ви кажете, що деякі компанії зробили релокацію за кордон, але юридично залишаються в Україні. І навіть ті компанії, які залишаються тут зараз з нами, вони теж отримують нові замовлення. А наскільки наші фахівці взагалі цінуються за кордоном? Наскільки ми, як країна і от наші компанії, інвестиційно привабливі? Взагалі в нас є репутація, і це, до речі, завдяки низці компаній, які там з 90-х років працюють, що якщо ти хочеш зробити складне, от там щось в сфері штучного інтелекту, чи там блокчейну, чи віртуальної реальності, чи там augmented reality, да? Тобто Україна – це найкраще місце, де це можна зробити. Тому дуже великий попит на певні роботи, які не тільки там просто код якийсь написати, а ще зробити
аналіз, бізнес-аналіз, зробити там концепт продукту і підтримувати там його розвиток. Тобто в нашій компанії вони не тільки пишуть код, наші люди ще дивляться на те, як цей, наскільки якісний цей продукт. Я, ну, дуже давно, насправді, я до початку роботи на міністерстві був в приватному секторі, працював в ІТ, і кожен раз, коли там ти стикаєшся з, наші розробники стикаються з технічним заданням замовників, вони не просто виконують, вони надають свої, якби, рекомендації, як зробити краще. Тому це дуже цінується, і українські розробники дуже цінуються. Ну і от просто щоб надати приклад, вся система, яка в Audi, Mercedes-Benz, на яку нажимаєш, якщо сідаєш машину на екрані, це розроблено українськими розробниками. І таких речей багато. Українські розробники роблять багато чого, наприклад, для Boeing, там, для інших автомобільних компаній, для всесвітньо відомих банків. Тобто багато рішень, якими користуються американці, європейці і навіть в Азії, зроблено українськими руками. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Будь ласка, вам також. Це був Олександр Борняков, заступник міністра цифрової трансформації.